Доброго дня. Сьогодні пробний такий випуск в новому форматі. І я хочу поговорити про формування неслухняних розеток. Так як ви знаєте, що міні-синполі зазвичай розеточки акуратні, підлінієчки, такі, ну, просто цукерочки, такі як Dandelion. Вона напівмініатюра, але в мене ось другий раз зацвітає. В неї там ще купа-купа бутончиків. Ось. Це вже можна рахувати доросла розетка. І вона нарощує листочки. Ось такі вони рівненькі. Під лінієчку. Під циркуль, можна сказати. Ось. Але хто дивився минуле відео, знає, що в мене також є така страшна штука, як Calrisport. Ось. Це чудо-юдо, яке має квітку оса, типу, листочки з прилисниками, все чудово, навіть строкатість є по листку. Але з першого цвітіння от вона ось така. Так. Так само, як і DC Brian, DC Can-Can, що в мене там ще такого? А, ще ось принесла. Skiers Over Italy. От я їй дала більше світла, і от вона ось так. Ці ніжки, листочки стали менші, вона більш-менш почала обростати, навіть бутончики там заклала. Але от мало того, що з такою строкатістю, це називається мозаїчна строкатість, от тип мозаїка, вони ростуть достатньо повільно, так ще й сортик такий, що поки не обросте, він не закладає бутончиків, а по-друге, росте він листочки в різну сторону. Ось. З таких, що мають більш-менш рівну розетку, але вони світяться, як N-Январ, ви також могли бачити в попередніх відео. І Маас Ангеліна. Зараз вона готується другий раз цвісти, закладає бутончики. В принципі, що закладає? Вже піднімаються бутончики. Ось, вона в мене ось така рівненька, плоска. Але з першого цвітіння вона, ну, розетку я не показувала під час фотосесії, тому що там було дві пір'їни і ось так. Що я хочу сказати на рахунок того, що з такими розетками інколи дуже не хочеться гратися, і коли ви очікуєте, що буде у вас класне цвітіння, там підлінієчка розетка, заздалегідь узнавайте, читайте на форумах про цей сорт, тому що Calrisport, я знала, що вона така в різні боки. Ну, просто хотілося от побачити таких мух в себе в колекції. Ось, ну, те, що вона такий слон, я не очікувала. Ну, будемо дивитись. Далі. Як можна пришвидшити цей процес формування, обростання і тому подібне? В мене дві дітки вже старта, DC Brian. Одна на підвіконі зараз стоїть, обростає, я її, надіюсь, ну, якщо вона буде слухняна, винесу на виставку. Друга її молодша сестра вчора почала розпускатися і сьогодні вже показала відкритий бутончик по сорту. Так, зараз. На світло видно. Фантазія. Такі. Оскар. Ось. І саму розетку. От вона ось така більш-менш компактна. Різниця в цих двох розетках. Ось ця в п'ятірочці та в шістці. І, по-перше, тут ніжки, листочки менші. По-друге, вона краще заростає. По-третє, я як тільки впевнилася, що вона сортова, я обірвала
всі бутончики, всі квіточки, шкода, але треба. Далі ще зроблю трішки, виростуть ці листочки. Я її пересаджу в щістку і посаджу на фітиль знову. І таким чином набагато швидше буде гарна розетка, ніж ось того слоника, поки він перецвіте. Потім знову пересадка, потім знову очікування закладання бутонів. В цьому варіанті буде все набагато швидше, і розетка буде гарніша набагато швидше. На рахунок добрив. Коли ви хочете, щоб швидше воно обросло, вчинити так, як я вчинила з крайном, набагато ефективніше, ніж кормити розетку добривами і очікувати, що вона швидше відросте, якщо вона квітне. Якщо розетка квітне, в неї ріст майже припиняється. Тому у вас є вибір. Або ви милуєтесь квіточками і стараєтесь не звертати увагу на розетку, або ви обриваєте всі бутончики, всі квіточки і ростете гарну розетку, щоб потім сказати: ура, я зміг або змогла. Ось, ну, такі справи. Є такі розеточки, і хто хоче побавитися, то будь ласка, а хто не хоче, тоді, як то кажуть, Google в поміч, форуми є, і їх багато. Також Facebook, різні соціальні мережі, будь ласка. Сподобався сорт, особливо звертайте увагу, якщо в магазинах сфотографовані чисто квіточки. Не вся розетка, а квіточки. Тому що зазвичай чекають перші квіточки, швиденько фоткають їх і виставляють в магазин. А те, яка розетка з першого цвітіння, це секрет. Ось так, на цьому все. Дякую за увагу. Побачимо, наскільки вам сподобається такий формат. До побачення.